Анатолий, как прокомментируете сегодняшнюю сессию? Сессия проходила тяжко в том питании, что две политические силы захотели сделать переворот. Незважаючи на неодноразові прохання, як і голови Ради, як і інших депутатів, і я просив, що Ленінський район повинен працювати, і люди чекають від них рішення, згідно яких отримують і школярі, і соціальні служби, і інші. Навіть на це не хотіли йти, а тільки переворот, перебрати голову, недовіру. На питання, хоч будь-який факт, що порушив голова райради, що ні, ми хочемо переобрати. Керував Кисельов цією операцією, я так її назову, допомагав «Солідарність». І набравши необхідних 18 голосів, прийняли до голосування. Але коли, проголосувавши, побачили, що їх не підтримали, рішення не проходить, почали зривати вибори в голосуванні. Тут не голосування, а вибори зривати. І це, коли почали складати акти, вони вже погодились, підписали протокол, але ж навіть якщо є або якась неприязнь до голови райради, або ще як-небудь, ну від цього люди не повинні страдати, це перше. По-друге, якщо вчора проходила погоджувальна комісія, чого сьогодні не приймаються ті питання, які вчора пройшли, обговорено в комісіях, висунуті, кожне питання було обговорено, все висунуто для району, сьогодні вони його не приймають. Тільки аби в амбіцію. Прибігли на допомогу Шамота, прибігли на допомогу Христов. Питання, які піднімали, практично не сходились з законом про вибори та інші, про і регламент, і все інше. Практично, як кажуть, що угодно, аби не так, як хтось хоче, аби так, як ми. Дякую.